Так, ми сьогодні в Нижній Австрії, приблизно 80 кілометрів від Відня. Можна так сказати, так? Так, Так, це Вайнфірдель, правильно? Чудовий Вайнфірдель. Нам справді пощастило з погодою. Поруч зі мною Патрік. Патріку, цього року ти отримав нову машину. Імпортована самостійно, незалежно. 1,2 метри ширина захвату, 3000 літрів місткість. Так, це, звісно, інвестиція. Це ж не так просто вирішити за одну ніч. Як ти взагалі до цього дійшов? Як тобі прийшла ця ідея? Де ти це вперше побачив? у нас останні 2 роки ця система була в підприємствах. І саме звідти в мене з'явилася ця ідея. Так я на це вийшов. Так, там ти вперше побачив? Раніше ти з цим не стикався? У вас тут теж нікого такої машини немає, правильно? І потім я трохи почитав про це все, знаєш, в інтернеті і так далі. І оскільки ми тут в посушливому регіоні, де випадає мало опадів, то подумав, що це може стати чимось корисним, правильно? Можливо, це дійсно щось позитивне. І в майбутньому в цьому є потенціал. Зараз цього року, я навіть не знаю, яке сьогодні число. Сьогодні 5 квітня. Отже, як справи цього весняного сезону? Як би ти оцінив ситуацію? Які часові рамки в тебе були, наприклад, для озимих культур? У тебе ж багато озимих зернових, правильно? Так, ми розпочали, якщо не помиляюся, 16 лютого або 18, чи може навіть 2 лютого. І спочатку озимі, і в основному пшениця. Ми обробили приблизно 650 гектарів. 650 гектарів? І це було з великими перервами? Як цього року справи з прохідністю? Багато дощів було між роботами? Дощів? Та ні, дощів було небагато. Один раз у нас була пауза на 4 дні. І, до речі, тут одразу помічається одна річ. Можливо, на відео це теж буде видно. Тут дуже відчутний вітер. Через нього ґрунт висихає набагато швидше. І якщо ми подивимося, як це було цього року, але ти ж сьогодні працював на ярому ячміні, так? І тут, звичайно, виникає питання, як далі буде з опадами. Але завдяки култанам ми змогли пробити цю тверду кірку ґрунту, яку ми тут бачимо, і заклали внизу депо, яке зрештою допоможе рослині використати залишкову вологу, що є в ґрунті. І сподіваюся забезпечити гарне зростання. Щодо машини, все спрацювало добре? Ти ж замовив її наприкінці минулого року? Так, Чи як це було? Ти отримав її прямо з України. Це ж було те, що випробування. Ну, випробування не випробування, але не кожен би на таке наважився. Ти ж сам зв'язався з Україною, правильно? так. Трохи англійською, трохи жестів, якось домовилися. І ти її отримав. Добре, тепер питання. Ти отримав її на початку цього року, так? Тобто через кілька місяців на початку лютого. Прямо вчасно для сезону підживлення. Ще встигли. Зібрали, налаштували і вперед. Так, саме так. Тепер виникає питання, яке я маю відношення до цього? Особливість цієї машини в тому, що зараз є вже кілька машин зі Східної Європи, які частково сюди експортуються, але наскільки я знаю, ти перший, хто отримав таку машину тут. Я не чув, щоб хтось ще мав щось подібне в Австрії або взагалі в німецькому регіоні. Особливість цієї машини і її головна відмінність від інших в тому, що всі запасні частини, які тут використовуються, це оригінальні колеса КВД. І завдяки цьому ми маємо певну впевненість у якості та надійності закладки. Це справді колеса, які протягом 20 років показували дуже добрі результати. І це дає певний спокій. І при цьому треба відзначити, з точки зору механіки, в тебе були якісь проблеми з поломками? Чи все було нормально? У нас був один невеликий інцидент через неправильне використання гідравліки, коли клапани на мить застрягли. Так, це було одного разу, але в іншому проблем не було. Так, це однозначно цікава модель. Ми з задоволенням будемо спостерігати за нею далі. Я думаю, щодо співвідношення ціни та якості, тут і справді немає на що нарікати. Ти б, напевно, хотів би трошки більший бак? Так, слід було б трохи більший. Але загалом машина зручна в використанні з самого початку, так? Вона досить легко керується. У неї небагато електроніки, правильно?
А як у тебе все організовано? У тебе на тракторі стоїть система паралельного водіння, правильно? І ти з цією системою витримуєш свої колії, а контроль обсягів подачі здійснюється за допомогою тощо, що постачається разом із обладнанням через контролер. І там, власне, є регулювання обсягів залежно від швидкості, а на перекриттях ти сам стежиш за тим, щоб вимикати та вмикати. Окей, тобто система проста. Ми з тобою трохи зідзвонювалися, але загалом ти сам все запустив. Працює чудово. Як тепер далі? Зараз ви вже фактично займаєтеся ярими культурами. Що далі? Я чув, що буде кукурудза. Так, наступного тижня починаємо з кукурудзою. І там в тебе теж кілька гектарів заплановано. Так, цього року заплановано 200 гектарів. Який у вас план? На якій стадії ви зараз, коли плануєте починати підживлення? Одразу після посіву, тобто через днів 3-5. Насправді ми подивилися кілька полів, але одно навіть зняли. Ми обов'язково покажемо це у відео, можливо, ще додамо кілька кадрів, де машина працює на полі. Сьогодні ми обробили кілька гектарів і, можливо, найближчим часом ще подивимося на кукурудзу. У вас це зернова кукурудза, правильно? Супер! Можливо, ще оглянемо. Я з нетерпінням чекаю. Тож до наступної зустрічі.